ці тунелі справді буде українським. У вас немає побоювань, що після такого періоду всіх цих медіаскандалів, постійної таких проблем демократії, так би мовити, так, на наступних виборах переможуть якісь, як раніше, там крепкі хазяйственники після епохи Ющенка, яка ознаменувалася теж різними скандалами, витоками інформації, сварками, чварами і так далі. Після того прийшла партія регіонів з Януковичем. І зараз ми створили як ніколи чудове тло для такого реваншу, оскільки закон про вибори виписаний так, що брати участь в цих виборах навіть на рівні місцевому зможуть тільки дуже багаті партії, щоб просто взяти участь в цих виборах місцевих, які будуть мінімум 6 мільйонів гривень треба для партії. Молода партія точно собі не зможе цього, щоб внести просто заставу, так? Тобто ми створили всі передумови для того, щоб перемогли ті партії великого капіталу, які вже були при владі, які вже довели цю країну до того стану, в якому вона перебуває, і ми досі так і не вийшли на якийсь пристойний рівень. От як думаєте? Я хочу вірити, що ми візьмемо себе в руки, у нас ще достатньо часу, і я вважаю, що люди нам довіряють попри все, попри скандали, попри ті удари інформаційні, які ми отримували, подекуди заслужено, подекуди, а почасту і не заслужено, попросту з того і в силу того, що ми перший раз у парламенті, ми недосвідчені політики, ми не знаємо, як себе напевно поводити, а більш досвідчені, чи навіть можна сказати мастодонти, які пройшли 3, 4, 5 чи більше каденцій, добре знають, що вони роблять, чекаючи на кожен промах, на кожну помилку і, знаєте, гротескно про це потім заявляючи, так наче вони таких помилок ніколи не робили. Але це політика. Ми взялися, і ці правила треба дотримуватись. Це політичні правила, де кожен шукає помилку опонента, де кожен намагається показати в нехорошому світлі опонента, тим самим здобуваючи собі, як ви правильно кажете, електоральні бали. Соціологія показує, що перетік голосів від «Слуги народу», на жаль, відбувається до ОПЗЖ. Це те, що дійсно трішки насторожує. Я не кажу, що це критично, я не кажу, що це вже є якийсь доконаний факт, але, на жаль, Схід, Південь – це ОПЗЖ. І я думаю, ми маємо насторожитись, ми маємо думати, що зробити і як зробити так, аби дійсно ті люди, які працювали в роки пана Януковича чи і так далі, бо зрештою вони і є причетні до цієї ситуації, в тому числі, яка на сьогодні склалася, бо зрештою ні президент Зеленський і навіть прем'єр Гончарук, рівно як і ми всі, не були до цього в політиці і не мали дотичності до отих катаклізмів, які на сьогодні є в українській економіці. Здебільшого, я не кажу, що там усі вже не були, хтось був десь радником, експертом, десь були дотичні до міністерства, як, наприклад, пані Аня Новосад була керівником директорату, але це зовсім не те. Ми говоримо про ті управлінські рішення, які приймалися не на користь України, і вони призвели до таких фатальних наслідків. У нас з найбільшої економіки на пострадянському просторі ми залишаємося найкорумпованішою, найбіднішою країною Європи. А отже, нам потрібно щось вирішувати. Але тут уже таке, знаєте, емоції в сторону. Треба дійсно прагматично дивитися, реалістично оцінювати свої шанси, групуватися. А у нас в фракції є точно ядро здорових, поміркованих, виважених фахівців, які пишуть нормальні закони, готові відстоювати і готові, власне, працювати. Я думаю, що ми все-таки переживемо зараз цей турбулентний період, і вже 2020 рік будемо більш зрілими, більш відповідальними. Тобто це і криза в турборежимі, не тільки робота.